Підтримати імунітет сім'ї легко. Алфавіт містить також цинк, селен, вітаміни D3 і С для зміцнення імунітету. Алфавіт – грамотна турбота про здоров'я. Зайшов для тих, у кого є телевізор. Візер-шоу. На наші концерти пускайте звізи. Візер-шоу. Жартуєм, танцюєм і гарно співаєм про все, що навколо і що відчуваєм. На наших концертах завжди повні зали. Чекає глядач, аби ми починали. Увага для тих, хто пізніше прийшов. Ми починаємо. Візер-шоу. Дизель-шоу 9 років. Вже? Там дизель-шоу 9 років. Вже 9 років нам. На все життя роман. 9 років нам. А дизель-шоу 9 років. Ого! Прям рівно-рівно 9 років. Ого! Всім нашим глядачам для душі бальзам. Для ТВ-шоу це вік серйозний. Постійно нам треба солідність і статус тримати. Актори стильні і граціозні. Не можна дурня просто так валять в ефір. Але ми можемо. Бо наші тільки 9 років. Так наші тільки 9 років. 9 років нам. Ми повні сил енергетичних. Ще далеко до блекауту. Прогнози апокаліптичні. Відміняєм краще танцювати тут. На дизель-шоу. Бо нам сьогодні 9 років. Нам сьогодні 9 років. Ура! Сьогодні 9 нам. На-на-най-на-на. Лаштуємо гольбан. Хей! Добрий вечір! Добрий вечір! Дякуємо, що прийшли на наш день народження! Шановні гості, завдяки вам подарунки сьогодні отримують не актори дизель-шоу, а наші захисники і захисниці на передовій. І низький їм уклін, що ми можемо тут збиратись. Дякуємо. Гроші свідків ми перетворимо на автівки, мавіки, броніки, рації та аптечки. Бо це зараз найголовніше для всіх нас. Велика подяка Збройним силам України. Слава ЗСУ! Героям слава! На день народження прийнято робити сюрпризи. Але єдині сюрпризи, які зараз нам підвищують настрій, це сюрпризи від ГУР, ССО, СБУ і ЗСУ. Точно! На будь-якому дні народженні прийнято дарувати подарунки. І ми усією країною чекаємо на подарунки від наших партнерів. Винищувачі F-16, ракети для ППО та снаряди для артилерії. Та маленьку таку авіаносно-ударну групу «Ентерпрайз», щоб стояла десь там на Дніпрі і дарувала спокій усій Україні. Хай воно так і буде.
зараз і на часі пишні гулянки, тому ми вирішили скромно відсвяткувати наш день народження лише з найріднішими, з нашими глядачами, які в залі, і з тими, хто дивиться нас на своїх гаджетах. У нас не буде сьогодні святкового торту зі свічками. Замість торту ми купимо щось солоденьке для наших військових. Вони зроблять свою справу, а свічки ми будемо ставити за упокій окупантів. А ще на дні народження дуже люблять запускати салюти. Але сьогодні найкращі салюти – це бавовна на нафтобазах на Росії. А ще на день народження прийнято казати тости. Тост. Давайте вип'ємо за весь російський флот. Тихо, тихо. Не чокаєсь до дна. Ні-ні-ні, ну тости треба казати з душею. От, наприклад. Глибоко-глибоко на дні в Чорному морі лежить крейсер «Москва». Вип'ємо, щоб і місто Москва, і країна зі столицею Москва не відривались від колективу і дуже скоро опинились на тому самому дні. За ЗСУ! А можна я? В мене теж є тост. Давай. Не дуже далеко-далеко, десь на півночі-півночі Україні, де росте картопля, живе той, хто зробив багато чого поганого. Вип'ємо за те, щоб він опинився там, де картопля. А картопля опинилася на нашому дружньому столі. За перемогу! За перемогу! Наступний тост. Далеко-далеко за океаном є велика та дуже демократична країна, яка обіцяла. Так, а п'ємо за що? Вип'ємо за те, щоб обіцянки скоріше перетворювались надії. За допомогу проголосували. Дякуємо! Тепер чекаємо на авіаносну групу до повної перемоги. А, так. Було б непогано. Я хочу випити за нашу гарну, співучу українську мову. Щоб вона лунала по всьому світу. Щоб отак от вийшов на Червону площу на Москві 9 травня. А там купа народу, діти з кульками, рашисти в кульках. І ти так спокійно стаєш і кажеш: «Слава Україні!» А вся площа тобі відповідає: «Героям слава!» Ось заради чого хочеться жити і розпочинати потужне, патріотичне, бойове, незламне, народне, святкове, веселе, українське, наше дизель-шоу! А ми наше славне дизель-шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну розвеселимо! А далі хочемо поговорити на дуже цікаву тему – тілоохоронці. Хоча, кажуть, в Україні охорона потрібна не депутатам і олігархам, а бюджету країни. Охоронець закрив олігарха своїм тілом, і олігарху це так сподобалось, що він доплачував охоронцю, щоб той робив так кожного дня. Іноді і по 2-3 рази. Отже, уявіть охоронець олігарха, що вважає себе дуже крутим і досвідченим. Під ваші оплески. Валера, я просив тебе зустріти офіціанта з їжею. Ти це зробив? Валера, я не поняв, а що відбувається? А що? Перевіряю вашу їжу на отруту, бо у мене минулого клієнта так вбили. Отруїли? Ні, в нього була алергія на трюфеля. Але
ваші трюфеля я з'їв, все нормально. Так, макарони я не трогав, ну так, трохи пощипав. На них майже не буває алергії, так що все нормально. Зараз вино ще подегустую. Так, дай сюди. Дайте сюди, воно може бути отруєне. Фу, кислятина. Віскаря нема? Я вибачаю за поведінку свого охоронця, ви можете бути вільні. Не бійтеся, все буде нормально, більш-менш. Можливо. Я тебе запам'ятав. Даремно ви його відпустили. Він бачив ваше обличчя. Краще я його вирублю. Валера, чекай, будь ласка. Я хочу з тобою дуже серйозно поговорити. Добре, давайте говоріть. Тільки я прилягав, щось ваші трюфеля мені боком стали. Валера, послухай, ти в мене працюєш вже тиждень, і розумієш, я за своє життя більше переживаю зараз, ніж до тебе. Ви правильно робите, що переймаєтеся своєю безпекою. Бо у мене був клієнт, який вмер, як тільки я звільнився. На нього скоїли замах? Ні, йому було 97 років, і хто знає, може, і від старості, але я у ці півпадіння я не вірю. Валера, ти знаєш, я переживаю не за те, що мене можуть вбити вороги, а за те, що це можеш зробити ти. Ви що? Ви що, думаєте, що я подвійний агент? Що я щур? Ні, Валер, я думаю, що ти цей кабан з гіпертрофірованим відчуттям небезпеки. Ну, згадай, вчора ми поїхали з тобою на конференцію, правильно? Ну. І там несподівано, що лопнула кулька. І ти що зробив? Захистив вас своїм тілом. Ні, Валера, ти стрибнув на мене. А це 150 кілограмів. По-перше, 142, я похудав. А по-друге, я почув постріл. Валера, між пострілом і твоїм стрибком пройшло 10 секунд. Я на старті буксанув. Там хтось олію, мабуть, розлив. Валера, ти мені майже ребра зламав, розумієш? Ну не зламав же ж. Я, до речі, теж постраждав. Ще й більше вашого. Ось у мене заноза. А ні, це козюля. Ось заноза. Дякую, Валера. Ну, а згадай, потім ми поїхали до банку, правильно? Ну. І що ти там почав кричати? Обережно, в нього зброя, і штовхнув мене в машину. Так у нього був пістолет. Правильно, бо це охоронець банка. А ти мене так штовхнув в машину, що я вилетів з іншого боку. І мене майже автобус збив. Ну не збив же ж. Дякую, Валера. Почекайте. Ви на що натякаєте? Велика, м'язова маса в мене просто. Ага. Це в мене ззаді. Нічого, я вже звик. Почекайте. Так ви на що натякаєте? Ви що, мене хочете звільнити? Ні, Валера, не хочу. Ну, а точно не сьогодні, не сьогодні. А. Тому що сьогодні в мене, розумієш, дуже важлива зустріч. Все. Більше нічого не кажіть, я зрозумів. Я забезпечу вашу безпечну безпеку. О, саме за це я і переживаю, Валера. Все нормально, тут безпечно. Тут безпечно. Все під контролем, все нормально. Валера, я просто подумав, може ти просто десь погуляєш під час моєї зустрічі? Це неможливо. В чому? У мене був такий випадок. Я буквально на секунду відвернувся, і все, мого клієнта схопили, зв'язали мішок на голову в багажник і відвезли за 500 кілометрів. Це все за секунду? Ну, плюс-мінус. Я просто задрімав на годинку, може, 3-4. Це тому, що мені хтось підсипав клофелін в віскар. 100%. Yeah. Валера, послухай, це буде така, знаєш, ділова зустріч в мене. Це, як то кажуть, тет-а-тет, і ти будеш зайвий. Ні-ні-ні, ви що? Ви навіть не думайте, я буду непомітним. Я ось тут сховаюсь. Валера. Мене взагалі не буде видно. Валера, я тебе бачу. А якщо отак?
Так, шеф, вам треба покинути територію, тут небезпечно. Валера, послухай, а ти можеш забезпечити мою охорону в коридорі? В коридорі, а? Можу. О, супер, давайте. Тоді короткий інструктаж. Якщо ви відчуєте щось підозріле, ви мені дасте потаємний сигнал. Наприклад, зазуля. Три рази. Зозуля. Зозуля. В п'ятизірковому готелі. Згоден, може бути дивно. Тоді каченя. У мене каченя не дуже виходить. Давайте краще собака. Англійський бульдог. Схоже? Один в один. Дякую. Послухай, давай по-іншому все ж таки зробимо. Якщо щось станеться, я просто крикну «Валера!» і все. Отак. А, можна і так. О, бачиш. Тільки спочатку. Потім «Валера», потім. Добре. Все, давай в коридор. Секундочку. Ще інструктаж. Я теж вам буду подавати сигнали з тієї сторони. Якщо все в порядку, я стукаю один раз. Якщо якась тривога, щось непонятне, я стукаю два рази. Все запам'ятали? Все нормально. Валера, послухай, а можна не стукати в двері? Не стукати. Можна. О, супер. Тоді я буду заходити кожні 30 секунд і перевіряти, чи ви живі, чи ні. Валера, просто стой біля дверей. Домовились? Домовились. Дуже дякую. Дуже дякую. Фу, нарешті. Так, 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 так. Валера, що ти робиш? Стою біля дверей. З того боку! З того боку? Так. Так там сквозняк. І? І що, і вам мене не жалко, ясно. Ой, нарешті здихався. Так, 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 так. Ага, ага. Так, заходьте, будь ласка. Блін, Валера. Що? Шеф, дивіться, кого я знайшов. Валера. Прикиньте, я буквально відвернувся. Повертайся, вона тут стоїть. Попалась. Валера, що ти робиш? Відпусти негайно. Це Яна Вікторівна. Яна Вікторівна, може водички вам? Не зрозуміло. Почекайте, ви що, її знаєте? Звичайно, це я її запросив на зустріч. А чого ви мене не попередили? Я тебе сказав, що в мене буде зустріч. Так ви сказали ділова, а тут якась шалава. Це не шалава, це Яна Вікторівна. А. Вибачте, будь ласка, проходьте. Давайте сюди. Стоять, спочатку перевірка, руки. Валера, що ти робиш? Перевіряю. Валера! Все нормально, проходь. Яна Вікторівна, проходьте, будь ласка. Він просто, знаєте, мій охоронець, він дуже відповідально ставиться до своєї роботи. А, вибачте, можна на секунду? Ага. Шеф, ну ви, блін. Ділова зустріч. Що, хочете в її скриньку свій депозит покласти? Що? Пришвартувати свою яхту в її бухту? Запустити в її норку ужика? Валера, що ти несеш? Ну, Валера ж не дурак. Валера розуміє, що якщо зустріч ділова, то запрошує до ресторану чи до офісу. А якщо у готельний номер, то все зрозуміло. Тут уже не ділова зустріч, а зведення дебіта з кредитом. Валера, я тебе прошу, ні, я тобі наказую, залиш нас удвох. О, ну добре. Ага. Якщо ви соромитесь мене, то я можу так очі закрити, чпокайте собі, я не буду звертати увагу. Валера, пішов в коридор, будь ласка. Коридор? Угу.
Ярина Вікторівна, я ще раз хочу вибачитись за цю ситуацію, яка в нас склалася. Ви знаєте, так мене ще ніколи не зустрічали. Так, ви знаєте, просто ми вчора з вами познайомились на конференції, я почув вашу промову, мені дуже сподобалось. Я вирішив вас запросити, щоб ми, так мовити, ну, з вами познайомились, і, можливо, я навіть запропонував вам роботу в своїй компанії. Правда? Так. Дуже приємно. Алло! Да, братан, алло! Кажи гучніше, тут зв'язок галімий в цих дубаях. Ні, я у шефа. Ні, на цвинтарі, у мене новий шеф. Та ну, я чекаю, він там ескортницю якусь запросив. Чекаю, поки вони почпокаються. Валера! Та ну така на любителя, знаєш. Я помацав, ну не цицьок, не жопи, нічого. Були у нього симпатичніші, знаєш. Одну хвилинку. Чекай, братан, тут якась зазуля залетіла. Прикинь, братан, у них тут в дубаях, в ол-інклюзіві зазулі літають, качки бігають, капець. Собака, я боюсь собак! Вибачте, з вами все гаразд? Так, так. А може шампанського? Ну, давайте. Давайте шампанського. Я думаю, що так нам всім стане трохи легше. Так, і ми відчуємо себе в більшому, як то кажуть, спокій. Шеф, я вже тут! Валера! Валера! Шеф, ви в порядку, шеф? Валера, я буду в порядку, коли ти встанеш з мене! Шеф, я почув постріл, і ось я вже тут, захищаю вас своїм тілом. Ідіот, це було шампанське! А що, без шампанського не дає? А чого ще одягнені, а? Так чуєш, не твоє діло. Чим ми тут будемо займатися протягом 2 годин? Зрозуміло? А, зрозуміло. Ага. У мене просто чуйка якась погана. Я тільки що там чув зазулю, потім качку, потім собаку. Мені здається, хтось дізнався про наші потаємні знаки. Це буде замах на вас, точно, стопудово. Валера, йди сюди. Дивись, це вже 3-я жінка за тиждень. Якщо в мене і сьогодні не буде сексу, то я тебе вийду. Шеф, Валера не дурак. Все понятно, мені 2 рази повторювати не треба. Супер. 2 рази не треба повторювати. Валера, йди погуляй, будь ласка. Чекайте. Що? А вона вже в курсі? Про що? Ну що, її будуть чпокати? Поки що ні. Тоді маленький інструктаж. Що ти робиш? Ти. Мадам, у мужчинки одишка, тому на лице, будь ласка, не сідайте. 69-ту позу виключаємо, 68-му, 67-му, будь ласка. 69-ту не можна. Почекайте. Крім того, мужчинка не молодий, вже на пенсії, 62 роки. Мені 47. Прикинь, 47 років вже на пенсії. То, що він тут розказує про 2 години, максимум 5 хвилин. Коротше, перетерпи 5 хвилин і все, ти зірка. Ясно? Валера, пішов нахрен. Почекайте. Ще одне, шеф. Безпека. Дякую, в мене є. Це перевірений. А у вас буде все нормально. Я у вас вірю. Давайте, шеф. Все, Валер, давай, на вихід. Звісно. Супер, дякую. А, шеф. Що? А скільки та котелка коштує? Пішов нахрен. Шеф, пішов. Яна Вікторівна, вибачте ще раз. Останнє, шеф. Рацію візьміть. Якщо що, одразу визивайте. Все, я тут. Вибачте, ще раз, Яна Вікторівна. Ну, та ладно, можете називати мене просто
Яна. О, Яна. Яна. А ви тоді можете назвати мене Дмитро Леонідов. Діма. Добре, Діма. Яна. Діма. Яна. А ти що, думаєш, я не розумію, для чого ти мене сюди покликав? А ти розумієш? Ну, а для чого дорослий чоловік кличе до себе у номер дорослу жінку? Шеф, прийом, прийом! Прийом! Як ти задовбав, а? Яна Вікторівна. Яна. То виходить, що ти не тільки красива, ще й дуже розумна. Ну, виходить, що так. Ну, я дуже хочу поцілувати таку красиву жінку. Ну, давай. Шеф! З вами все в порядку? Ти хрінів, це нормально! Все нормально. Просто ви на рацію не відповідаєте. Іди сюди. От скажи мені, будь ласка, в тебе був хоча б один клієнт, який вижив. Тільки ви. Ви у мене єдиний шеф. Все нормально? Так, ребра зламав цього разу. Все, іди, будь ласка, іди, Валера. Шеф, а можна я у вас в туалет схожу? Бо ці трюфеля... У тебе є свій номер, там є туалет, сходи там! У мене освіжувач повітря закінчився, я там довго не витримаю. А давайте краще до мене в номер підемо. О, давайте я схожу, можна там посеред? Валера! Іди куди хочеш, тільки не заважай, будь ласка! Звісно, ясно. О, вибачте, Яна. Так. Слухайте, а давайте дійсно зробимо так, перший поцілунок тут і одразу підемо до вас. Ну, давайте. Давайте. Ану, відійшов від неї! Відійшов! Валя! Та хто нахрін така? Вибачте, будь ласка, це моя бодігард Валентина! Яна Вікторовна, вибачте, я трохи затрималась в туалеті. Після перевірки ваших ранкових устриць. Відійшов від неї, я сказала! Валентина, все нормально, ти все неправильно зрозуміла! Я все правильно зрозуміла, відійшов від неї, я сказала! Шеф, прикиньте, там в коридорі стоїть автомат, продаються батончики, бомба! Англійський бульдог! А що це за баба? У вас що, тройничок? А що це у неї пушка? О, блін, це замах! Йо-моє! Блін, я забув пістолет, почекайте! Руки догори! Все! Прикинь, на бачку лежав, йо-моє! Так, все, я готовий. А ну прибери свою пукалку! Та коротше, тобі приємно буде отак? Ти що робиш? Це було больно, Альда! Ти що, дура, ну? Ой, сорян, я взагалі-то тілок не б'ю. Слабак. Жіночка, я не знаю, хто ви, але я вам дуже дякую. Ти що, дика, чи що? Блін, у тебе такі красиві червоні очі. У тебе теж. Дякую, Валера. Валя. Валя. Стоп, що відбувається? Сорян. Шеф, а ви можете десь погуляти 2 години? Зовсім охренів, а? Та ну, шеф, ну що ви бикуєте? У вас уже 3-я тілка за тиждень, а у мене 3 роки нічого не було. У мене теж.
Оля. А, так, знаєте що, давайте підемо все ж таки до мене. Я згоден, давайте. Стоять. Яна Вікторовна, це не перевірку. Шеф, дякую, що притримав. Це дойде. Вуаля. Валера. Слухай, а ти можеш ще раз взяти мене за шию? А давай. А ти вдарь мене, Валера! Давай ще раз! Я тебе люблю! Народна прикмета. Якщо дружині наснилося, що чоловік у вісні їй зраджує, то сна не буде у чоловіка. Досвідчена жінка не сварить свого чоловіка за еротичні сни, а використовує їх як прелюдію. Дуже важлива тема у наш час – як гарно виспатись. Тривоги, стреси, сусіди, той, хто спить з вами поруч, причин для порушення сну багато. Спеціалісти кажуть, якщо ви нарешті знайшли хорошу позу для сну, вам не холодно і не спекотно, комари не пищать і ніхто не заважає спати, це означає, що за 3 хвилини почне дзвонити будильник. Давайте подивимось, як вирішують проблему гарного сну у вашій улюбленій парі Галя та Коля. Господи, Коля, ну що ти йорзаєш, як той вуш на сковорідці, а? Я не йорзаю. Ой, то спи. Я не можу заснути. Ой, знову? І що тебе турбує? Я не знаю. А я знаю, Коля. Знов хочеш випити зі своїм дружком-сусідом, да? Даремно ти так про людину, а? Він, між іншим, вчора закодувався. А? А? То ти підбираєш код в своїй голові, да? Слухай, Галя, тобі взагалі нічого розказувати не буду більше. Та ладно, ладно, я ж пожартувала. Ой. Ну, що ти там про роботу свою думаєш? Та у мене така зарплатня, що я про свою роботу тільки на роботі думати можу. За тиждень так напахався, господи. Слава Богу, завтра субота, трохи відпочину. З ким? Може, ти про якусь іншу жінку думаєш, а? Про яку? А я що знаю, завів собі якусь нову бабу. І завтра з нею. Галя, то мені тебе вистачає з головою. Навіть трохи б скинути треба було. Тепер все зрозуміло. Мрієш про якусь більш тендітну. Слухай, Галя, крім тебе, я тільки про одну бабу думаю. Про яку це? Про бабу Валю, консьєржку. Задовбало. Здай гроші на домофон. Здай гроші на домофон. Не на Мавік, блін, не на дрон, а на цей довбаний домофон. Та тихо, тихо ти. Чого ти завівся? Може тебе якось розслабити? Ні-ні-ні. Почекай, я нічого поганого не зробив. Не треба, ні. Тоді спи, Коля. Сплю, сплю, сплю. Набирайся сил і нагадую, що завтра ми їдемо до мами садити картоплю. Так, Коля, я знаю, знаю, що ти не хочеш, але треба, Коля, да. Да. Коля, не матюкайся, бережи сили. 15 соток самі себе не скопаю. Спи, Коля, спи. Я все знаю, Коля, і про себе, і про маму, і про картоплю. Спи, рідненький, спи. У тебе був важкий день. Завтра буде ще важче. Спи, спи, Колінька, на добраніч. Ні! Ні! Тільки не це, ні! Ні, тільки не це, не хочу, ні! Ні, тільки не це, ні! Рятуйте! Коля, Коля, що там в твоєму сні? Галя, ти що, одягнена? Звісно, одягнена. Значить, це сон був. Насниться ж таки жахіття, господи.
Коля, гад ти такий, я там що така страшна була в твоєму сні? Уявляєш, стою на городі, копаю картоплю, раптом ти на мене гола, із картоплі, як колорадський жук. Жах. Коля, от дурне спить, дурне сниться. Спи, раді Бога, бо зараз точно роздягнусь. Ні-ні, я спати, я спати. Ой, тоді на добраніч. Я спати. Ні, тільки не це, не хочу, ні, рятуйте, рятуйте. Господи, Коля, та що ти мене знов налякав? Я що, знову гола була? Вас там троє. Всі голі. Ти, твоя мама і консьєржка баба Валя. Рачки стоїте, на городі картоплю вибираєте. Жах, господи. Так, Коля, ти мене дістав. Я тобі відправляю посилання, почитай, що таке керований сон. Шифтінг по-научному. А на що воно мені треба? Коля, щоб ти контролював усе, що тобі сниться. Що, навіть тебе? Коля, якщо ти навчишся правильно керувати, мене там взагалі може не бути. Чудово. Що ти сказав? Я сказав, чудово, що ти мені дала таку потрібну інформацію. Будь ласка, Коля. Добраніч. Добраніч. Так, і що тут цей фетишист радить? Так, лягти рівно і рахувати. Що, і все? Та заради Бога. Так, ліг рівно. 1, 2, 3, 4, 5. Фігня якась. То раніше круто було. З сусідом конячку на ніч бахнеш і спиш без задніх ніг. Коля, Коля, привіт. Сусіде, це я. Привіт. А що ти тут робиш? Тебе ж Галя побачить. Не побачить. Це твій сон, Коля. Мій сон. Так, ти спиш і ним керуєш. Ну що, по 50? А Галя? А Галя не буде. Хоча можеш її запросити. Це ж твій сон. Тобі вирішувати? Ні, ні, хай краще спить. А що будемо пити? Як завжди, шмурдяк з ларька. Коля. О, коньяк, хо. Іксо, Коля, іксо. А звідки в тебе такий дорогий коньяк? Коля, я ж тобі кажу, це твій сон. І саме ти вирішуєш, яким він буде. Ну, давай, чекай. Але ж тобі не можна, ти ж закодувався. Коля, це твій сон. Тут я такий, як ти хочеш. Ну, а за що п'ємо? За твій міцний сон. Ну, давай. Яка смакота. Наливай швидше по другій, поки сон не закінчився. Коля, не жени коней. Я ж кажу, це твій сон. Тут може бути все, що ти захочеш. Пуньк! Тут навіть не тільки друга пляшка, тут два ящика, Коля. Боже, який крутий сон! Господи, який класний сон! Супер! Давай, давай! Наливай, наливай! А Галі шиш! Шиш! Коля, Ірод, що ти там робиш у своєму сні, а? Галочка, що трапилось, що? Коля, ти так у вісні стогнав, що мене аж розбудив. Ой, мені такий класний сон наснився. А я там була? Була. Була? Ну, майже, майже. І ми займалися коханням? А як же, ну майже приступили. Ось чому ти так кричав. І причмокував. Так, смакота. Так, смакота. Це я хотів тебе випити, поцілувати. Галя, відпусти мене, мені назад в сон треба. Мене там людина чекає, тобто ти. Дуже треба. Та добре, Коля, спи на добраніч. 1, 2, 3, 4. Коля,
А я бачу, в тебе все краще і краще виходить керувати своїм сном. Ой, ну така велика пляшка, це вже серйозна справа. Ага. Дімо, а чому ти з лопатою? Ну як, Коля, ми вип'ємо і поїдемо до твоїй тещі. Картоплю закопувати? Не картоплю, Коля. Та ти що? Ага. Невже? Ага. Нарешті, господи, який сон! Супер, супер, клас, клас! Коля! Коленька, що там у твоєму сні? Я тебе таким щасливим ще ніколи в житті не бачила. Там Діма з лопатою. Молодець який. Бачиш, закодувався і допоміг тобі копати, так? Так, так. Молодці які, а? Тобто мама відпочивала. Спочивала з миром. Галочка, мені терміново треба повернутися. Ми там з Дімою не все ще докопали. Добре, спи. Добре. Один, два, три, чотири, п'ять. Оля, я вже сам все докопав. А зараз у нас будуть розваги. Та ти що? Так, знайомся, це Анжеліка і Вероніка. Та ти що? Ой, супер! А яка з них моя? Коль, це твій сон. Вони обидві твої. Ой. Угу. Ой. Дімочка, а як же ти? Я? Ну, Коля, це твій сон? Ні, Діма, я маю на увазі, ну ти ж без дівчини залишився. А ти це мав на увазі? А? Не переживай, в мене там ще два ящика коньяка. Супер. Скажи, а як же Галя? О, якщо ти хочеш, можу зайнятись Галі. Ні, краще займись коньяком. У Галі сьогодні не четвер. Як скажеш, твій сон, твої правила. Скажи, що я з цими дівчатками можу одночасно? Коля, можеш по черзі. А потім одночасно, потім знову по черзі. Це твій сон. Тут би хоч би на одну здоров'я вистачило. Мені б цей керований сон років 10 назад. Коля, це твій сон. Уяви все, що завгодно. Ці дівчата можуть виконати будь-яке твоє бажання. Будь-яке? Так, про що ти бажаєш? А ну, дівчатка, тоді зараз. Ви тут мені сітку рибацьку розплутайте, бо в мене руки не доходять. Коля, ти точно про сітку мріяв? А-а-а. Ні, це мені підсвідомість видала. Коля, ці дівчини можуть зробити тобі те, що ніколи не робила Галя. Що? Можуть зварити смачний борщ. Який нахрін борщ? Вибач, це твій сон, твій сон. Просто уяви, що ви разом їдете на машині по узбережжю. Уявляю. Так, ви їдете на машині, вам класно, ви їдете на пляж. А потім ви зупиняєтесь і... А яка марка авто? Порш, кабріолет. Ні, тоді хай дівчата пішки йдуть. Ні. Я хочу сам порулити. То Галя вічно, коли зі мною це поруч. Мене вже це дістало. Я сам хочу порулити. А з дівчатками потім пішечки по пляжу пройдуся. Уяви, що ви приїхали одразу на пляж. І там спекотно. Спекотно. Спекотно, дуже спекотно. Спекотно, приїхали. Спекотно. Спекотно, як мені спекотно. Жара. Спекотно. Мені спекотно. Спекотно. Оля, спекотно. Галя, вийди з машини. Ш-ш-ш.
Я тебе скільки разів просив, не будити мене! Коля, ти так стогнав і повторював, що тобі так спекотно. Ми там що, нарешті коханням почали займатися, ну? Ні-ні, це я тебе і твою маму з пожежі рятував. З пожежі? Так. Це я залізла в пожежну машину? Точно, гола. Тебе я встиг порятувати, а твою маму, ні, вона там на пляжі в кабріолеті догорає. Тобто в сараї з коровами догорає. Треба швидше повернутись порятувати. І відпусти мене, будь ласка. Дивний ти, Коля. Так. Відпусти мене, іначе я не зможу порятувати твою мать. Добре, Коля. На добраніч. На добраніч. Один, два, три, чотири, п'ять. Дівчата! Де ви, дівчата? Я тут. Баба Валя, консьєржка, а що ви тут робите? Сітку твою розплутала. А де дівчата? А ось як би ти здав на домофон, я би їх пустила. А так нехай біля під'їзду мерзнуть. А нащо нам домофон, якщо у нас є ви, консьєржка? Здавай на домофон! Не здам! Здавай! Геть з мого сну! Здавай! Придушу! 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 Чи що? Це ти мене попросила, щоб ми у сні поекспериментували. От і я поекспериментував трошки під час кохання. Ну тоді добре, Коля. Маму твою я порятував. Порятував. Добре, до речі, ти знаєш, хто хату підпалив? Ні. Баба Валя консьєржка. Навіщо? А я не знаю, мабуть, у неї домофон коротнуло. Все, лягай спати. Лягай спати. Коля, як в твоєму сні цікаво. Може, я так? Ні-ні-ні, я сам. Я сам. Лягай спати. Лягай спати. Добре, Коля, на добраніч. Добраніч. Один, два, три, чотири, дівчата! Дівчата, де ви? Ой, а де Діма? А що ви робили? Коля, ми переодягалися. Ну, я тебе трохи не таким уявляв. Коля, пустунчику, це твій сон. Я виглядаю саме так, як ти хочеш. Ну, це я, мабуть, якось на автоматі. Коля, а навіщо нам купальники? Може, знімемо і будемо купатися голяка? Голяка, чудово. Давай я роздягнуся і піду з дівчатками в море. А ти побудь з Галею. Проконтролюй, щоб вона у воду не полізла. Добре, добре. Як скажеш. Добре. Почекай, я зараз трусики зніму. А давай я зніму ні, трусики. Ні, я сам. Знімаю. Знімаю зараз. Коля, Іра, що тобі там сниться, а? Нічого. Як це нічого? Ти сказав, побудь з Галею, поки я свого карасіка цим двом щучкам запущу. Тобі почулося. Я просто врятував твою маму і пішов одразу на риболовлю. Все, відпусти мене. Добре, Коля, спи. Це ж по-любому з сусідом Дімкою пішов на рибалку. От рибак рибака бачить здаліка. Дівчата, Діма, де усі? Ой, а де ви були? Ми купалися. Коля, ми ж на Мальдівах. На Мальдівах? Так. А як ми сюди потрапили? Я ж стільки не заробляю. Заробляєш, Коля, заробляєш. Олександр Михайлович. Я підвищив тобі зарплатню. Тепер ти заробляєш
$10,000 на місяць. Так багато. Так, Коля. Коля! Кажуть, у тебе гроші з'явилися. Здавай на домофон! Баба Валя, ідіть геть з мого сна! Домофон! Олександр Михайлович, а можна я Галі розкажу, що ви мені зарплатню збільшили? Коля, ну яка Галя? З такими грошима з Галями не живуть. А з ким живуть? З такими дівчатками? Ні. З такими грошима або зі мною, Коля, або з Дмитром. Або одразу з обома. Ні, я краще з Галею. Краще Галя! Господи, краще Галя! Галя, ти чого не спиш? Коля, ти вже 10 хвилин кричиш. Краще Галя! А ще клянешся, що я краще, ніж твій начальник і сусід. Коля, ти там з ким коханням почав займатися? Ні з ким. Тільки з тобою. Ні, мене хотіли звабити, але я не піддався. Реально? Коля, ну зрада у вісні не рахується. Повір мені, така рахується. Коля, краще лягай спати. Ні, не хочу, тільки не спати. Коля, до ранку лишилась одна година. Давай поспимо і поїдемо до мами. Ні, давай зараз поїдемо, Коля, тільки не спати. Коля, відстань від мене, я хочу спати, Коля. Не хочу спати, тільки не спати. Ні, тільки не спати. Привіт, сусіда. Ні, я не сплю. От, блін, сплю. Сусіди, а як же так? Це твій сон, Коля. Слухай, ми з тобою просто вип'ємо, а я до тещі на картоплю поїду, а? Нема питань, Коля. І давай без всяких оцих от дівчат розпусних, щоб все було чинно, благородно. Добре, Коля. Отак. Супер. І щоб баби Валі з нами не було. Як скажеш. Ні, ти мене невірно зрозумів. З нами за столом не було. А, добре, Коля, так. А зарплатню мені все одно, щоб підвищили, тільки без оцих фокусів. Нема питань. Ой, власне, тепер вип'ю. Смакота. Ще, знаєш, круто було, звичайно, з дівчатками на задньому сидінні, Порш, кабріолет. Але я вже так звик до Галі. Галочка вона ж своя. Знаєш, як то кажуть, своя свиня ближче до сараю. Ах ти ж кабіль хтивий. Ах ти ж пожежник недороблений. Ах ти ж алкаш мальдівський, і паті-копаті, ти кого свинею назвав, а? Що Галя робить в моєму керованому сні? Коля, ти мене дістав, я беру керування в свої руки. Чекай, якщо Галя тут в моєму сні, то хто тоді хропе в моєму ліжку? Я ж тебе попереджав, Коля, такі гроші просто так ніхто не отримує. У всього є своя ціна, Коля. А ось дав би гроші на домофон! Я б його не пустила! Та ну вас нафіг з вашими керованими снами! Без
Після того, як дружина почала знімати відео у TikTok, чоловік сказав їй, краще б зраджувала. Те, що зараз молодь викладає в TikTok, ми в дитинстві клали в сірникову коробку і здавали на аналізи. Дружина тіктокер, горе в родині. А якщо вона ще і пранкер, то це біда. Саме таку родину ми вам і покажемо. Кохана, я вдома. Немає. Мабуть, знов десь свої дурацькі тіктоки знімає. Так, ну хоч по вечерю спокійно, без неї, так? Що вона тут мені приготувала? Попався, попався! Оце так рофл! Бачив би ти своє обличчя! Оце крінж! Я ледь не вмер. Ото була б лажа. Ще трохи, і була б калюжа. Коли вже такі інші, це твої тупі приколи. Вони не тупі, вони топові. Ти просто агришся, тому що я те тролю. Я жодного слова не зрозумів. Бо ти душніла. Так, мені душно від такого життя. А цей твій тік-ток, він для ідіотів. Воу-воу-воу-воу, стопи, чел. Ти що? Роті ков про мій тік-ток. Де пруфи? Де докази? А голова в тарілці – це мало доказів. Тю, не можна бути таким токсиком, Женя. Треба вміти чілити. Я не можу чілити, бо ти мені перець в труси можеш закинути. Ото був зачетний пранк. Я місяць чхав дупаю. А вона для цього не пристосована. Та, Женя, ну зрозумій, такі приколи, їх смотрять мільйони людей. Одні малолетки. Ну і що? Та це смішно. Смішно? Так. Добре, давай ось, давай подивимось, як це смішно. О, дружина налякала чоловіка до всірачки. Ну так подивись, он, півмільйони переглядів. Дружина розіграла чоловіка, він втік з дому. Мільйон переглядів, Женя, я ж кажу, ти в тіктоці знаменитість. Ти почитай коменти. Добре, давай. Ржу не можу. О. Лол, кек. Відвал сраки. Ги-ги, хах, ржака. Оце лох. І відповідь, сам ти лох. Женя, ти почав коментити мої відосики, це так приємно. Це такий прогрес. Це я ще без матюки. Та ні, матюки – це не тру, за них можуть забанити. Це ти мене вже з своїми пранками заєбанила. Женя, я тіктокерка, розумієш? Це мій вайб. Вайб, крінж, мінж, хрінж. Віка, можеш розмовляти не звуками, а словами? Я тебе не understand, ага. Я просто хочу нормальну сім'ю. Та ми нормальні, але TikTok сім'я. Це мене і лякає. Ці два слова не можуть стояти поруч. Ну що тебе бісить, ну скажи. Ти питаєш мене, що мене бісить? Добре. Пам'ятаєш, як ти намастила стульчак суперклеєм? Так. Я весь день просидів на унітазі. Свій день народження. Ну це був мій подарунок. Що? Ну що, цей пранк, це й був подарунок. Ні, ну а коли ти замовив дешеві суші, не свіжі, і через них ти опинився в туалеті на весь день, ти ж на них не ображався, а тут такий подарунок на весь день. Ти
бачу, я вночі вибачилася, і тобі сподобалось. Я вже боюсь лігати з тобою в постіль. Чому? Чому? Бо ти і там мене розіграла. Як можна було додуматись мишоловку під ковдру класти, а? Я ніколи не міг подумати, що моя дружина стане пранканута на всю голову. Женька, ну це ж смішно. А сміх продовжує життя. А твої приколи моє життя вкорочують. Я нагадаю, ось, ха-ха-ха, диви. Ну. Віка! Що це? Віка! Фарба-пранк! Це просто фарба-пранк! Фарба-пранк! Ну це прикольно, це ржачно! У мене була в той день нарада з начальством. Мене ще місяць Шреком в офісі всі називали. Місяць! Це важливо, Віка! Знаєш, Женя, ти просто з покоління бумерів. Що? Ми з тобою однолітки. Крінж! Крінж? Крінж – це наступне відео. Ось. Дивися, я купила. Ну реально! Ну вмій посміятися над собою! Я взагалі забув з тобою як сміятись. Слухай, а що було в тому пакеті? Там нічого не було. В чому ж прикол? Тупий прикол. Ось у нас були класні приколи. В дитинстві. Ми в пакет клали собачу какаху. Ну, і підсовували під двері та дзвонили і підпалювали його. Людина виходила, тушила вогонь і гівно по всій хаті. Ось це прикол. Капець! Женя, ну це капець! Це офігенний прикол, я це зроблю! Віка, ти не дитина. Тю! Ну, у мене є й дорослі приколи. Я б сказав, занадто дорослі. Ось. Віка? О, так. Віка! Женя! Та це пранк, Женя! Манекен! Ну, це манекен був, Женя! Я не знав, Віка. Я тиждень у мами жив. Я вже хотів з тобою розлучатись. Я всі документи вже зібрав. Блін, Женя! То треба було показати мені ці документи і зняти мою реакцію. Оце відео залетіло в реки. Іка, іноді треба думати головою. А хоча ти її висовуєш не за призначенням. Ось як тут. Диви. Ну це ржака, Женька, ну це реально ржака. У мене майже серце не зупинилося. Віка, я ледь не всрався там. Ну чому ледь? Ти ж... Але ти і на цьому не зупинилася. Дивимось далі. Ха-ха! А
Ну, Жень, ну що? Ну, це реально мегаржачно. Ну, просто ти не розумієш сучасний гумор. А там, між іншим, 2 мільйони лайків. Я не лайків хочу, а спокою. Та ти просто не шариш. Вон скоро мої відосики всі залетять в реки, і я стану топ-інфлюенсером. Я хочу, щоб ти просто стала нормальною. Душно. Чого душного в тому, щоб просто бути дорослим? Та ні, під столом тут, кажу, душно, треба вилазити. Ну, вилазь. Ну, я вилізла, але не можу, щось не... Ой, блін. Нічого буває. Та ні, кажу, блін, треба було це зняти, це ж прикол. Віка. Що? Ти що, застрягла? Так, я застрягла. Ти зараз схожа на Санта-Клауса, який застряг в димарі. Який же нафіг Санта-Клаус, зараз, Женя? Зараз. Що ти робиш? Оце прикол. Женя, прикол. Женя, не смій, що ти робиш? Опо-по-по. Віка, скажи, о-хо-хо, діточки, о-хо-хо, я прийшов к вам. Витри, нехайно, це не смішно. Женя! Капітан! Справа по курсу земля! Ну, Женя! Ну, що ти робиш? Що за дитячі приколи? Анекдот. Застрягла якось лосиха. Женя! Це не дуже смішно, не дуже. О, ще один прикол придумав. Айспранк. Що, який ще? Оце ржака. Оце ще не ржака. Там па-па-па, там па-па-па, там па-па. Це тихо сиди. Хоч вечерю спокійно. Женя. Що? У мене клаустрофобія. Що? Кажу, відкрий, мені страшно. Ой. Ну що за приколи? Що? Ну, нормальні приколи. Зато мене полюбляють діти. Діти. У нас же мають бути наші діти, а ти все... Женя, ну, добре. Відкрий каструлю. Ага. Знову якийсь прикол? Та ну, який прикол? Ну, просто відкрий все. Подивися, що я тобі приготувала. Добре. Ха-ха! Лол! Лол! Кек! Кек! І зараз реальний кек! Ну, Женька, ну подивись, що там на дні! Що там? Змія знову чи скорпіон? Ну, подивись, Жень, ну будь ласочка, ну тебе прошу. Що це? Тест? У тебе що, ковід? Женька, ну який ковід? Це тест на вагітність. Як це? А тут же дві... смужки. Віка, ти... Це правда? Це не прикол? Ні, ну це взагалі-то прикол. Тільки цей прикол на все життя. Я стану батьком! Ага. Женько, Віка. Я, знаєш, тут подумала, блін, ну буде прикольно, якщо я буду народжувати, а ти в той момент знімеш з ним якийсь прикол. Розумієш, це буде перша така маленька дитина, яка стане пранкером. Наймолодший пранкер в світі. До речі, про дитину. А що про дитину? А щоб вона виросла нормальною, я зараз видаляю твій аккаунт. Ти що? Не смій, Женя! Я зараз так! Це буде прикол від мене.
Віка! Не смій трогати мій аккаунт! Тебе не можна! Я сказала, не смій важко. Трогати мій аккаунт! Віка! Не смій трогати мій аккаунт! Я хочу нагадати, сьогодні у Дизель-шоу день народження. Дизель-шоу сьогодні 9 років, і ми прожили їх разом з вами. Більше того, ми вижили завдяки вам, наші глядачі. У 15-му ми народились. Гучно, весело, в цьому залі, під оплески перших глядачів. Нам казали, в Україні не може бути ще одного розважального шоу, але ваші оплески довели, що забагато гумору в Україні не буває. Все вірно. Дизель-шоу вижило і впевнено почало рухатись до успіху. У 16-му ми отримали справжнє визнання. Найкрутішу нагороду телебачення України – Телетріумф. Саме за нас проголосував тоді український глядач. Дякуємо вам за це. У 17-му році «Дизель-шоу» вижило після найбільшого в історії України гастрольного туру. Актори проїхали з гастролями 42 міста. Ледве тоді вижили. Сань, 42 міста – це не так багато. А 42 банкета. Справедливо. До речі, той тур було внесено в Книгу рекордів України. І цей рекорд ніхто ще не зміг повторити. У 18-му році ми вижили після страшної аварії. Але не всі. З тих пір в кожному нашому жарті, в кожній нашій пісні Марина Францівна Поплавська. Ці оплески для нашої королеви гумору. Вона дуже хотіла, щоб наше шоу продовжувалось. Дякую тобі. Так, саме завдяки вашій підтримці ми тоді вижили і повернулися на телебачення. У 2019 році назва нашого серіалу «Вижити за будь-яку ціну» стала новим девізом «Дизель-шоу». У 20-му році ми вижили після коронавірусу. Маски, вакцини, експериментальні ліки – нічого нас не зламало. Так, ми першими відновили телезйомки в Україні. І першими масштабно відсвяткували п'ятирічний ювілей – 5 концертів в Палаці Україна разом з вами, наші любі глядачі. Ми ледь тоді вижили. Сань. Ну, після банкету. А, так. У 21-му році ми вижили після карантинів і локдаунів. Ми повернулись до гастролей та повернулись до вас, нашого улюбленого глядача. У 22-му році ми думали, що це вже кінець. Але завдяки справжнім воїнам ЗСУ ми разом із вами вижили. Вижили і почали допомагати армії. Так, саме у 22-му році було створено благодійну організацію «Дизель-фонд», яка допомагає вижити багатьом. Дякуємо, що ви підтримуєте нас, і разом ми допомагаємо Збройним силам України. У 23-му році ми пережили темну зиму без електрики, але не змогли прожити без концертів і провели перший всеукраїнський тур воєнних часів. Так, більше сотні виступів подарувала «Дизель-шоу» в різних містах України, шпиталях, військових частинах, дитячих будинках та інших місцях. Більше 20 мільйонів гривень ми зібрали на потреби ЗСУ. І продовжуємо це робити разом з вами. І врешті-решт у цьому 24-му році ми точно виживемо разом з вами і виженемо ту нечисть з нашої землі. Бо вбити Україну неможливо. Бо Україна – це не кордони і електростанції. Україна – це пісня, яка лине крізь час історії. Пісня, якою точно лунають увічні слова.
будемо жити. We will survive. Швидко час біжить. Вже 9 років нам. І стільки трапилось всього, що й не снилось вам. І дехто скаже, досить вже, бо не на часі жартувати. Ми все одно будемо свято відзначати. Хай буде вау! Хай буде шоу! Хай хоч на мить всім глядачам в країні буде добре знов. Щоб зарядились позитивом і веселими були. І як в нас кажуть в Україні, щоб хотіли і могли. Хай буде мир! Прийде тепло! Нарешті згине теплюхавеньке кремлівське буйло. І як з весною повертаються додому всі птахи. Так дизель-шоу поверне людям тільки сміх. Хай буде шоу! Хай буде вау! Співати будем, веселитись ми на зло всім ворогам. Нас неможливо просто знищить, неможливо вбити рай. I will survive! We will survive! Що ще не пройден бік. Ще не раз беретесь ви і традиційно скажем ми. Привіт всім знову. Ми починаємо дизель-шоу. І буде вау! І буде шоу. І будуть тисячі людей ловити кожне наше слово. Сміятись будуть і кричать. І дуже гучно реготать. Ми будем разом з глядачами нашу старість зустрічати. Прийде весна. І буде мир. Обов'язково це все буде, просто зараз нам повір. У всіх родинах лад та спокій панувати буде знов. І повернуться в Україну радість, щастя і любов. Хай буде шоу! Хай буде вау! Співати будем, веселитись ми на зло всім ворогам. Будуть жарти веселіше, буде ще міцніше драйв. I will survive! We will survive! Дякую!